окупанти не припиняють спалювати своє національне багатство у війні проти України. Я впевнений, що атакуючи нас, вони знищать усе. Усе, чого російське суспільство досягло за минулі 25 років. Такою буде для Росії ціна війни проти України. Це для них буде падінням, болісним падінням, і вони це відчують навіть попри опіум для народу від телевізійних пропагандистів. Президентка Урсула фон дер Ляйн пообіцяла, що зробить усе можливе для прискорення вступу України в ЄС. Бюрократичні процеси, які зазвичай займають роки, скорочуємо для нашої держави до тижнів, до місяців. Це не просто, але ми це зробимо, впевнений. Обговорюємо наступний пакет санкцій проти Росії. Достатньо вагомий, щоб вони відчули, що кожна ракета проти нашої держави, кожна бомба, кожний постріл мають свою ціну. Продовжуються рятувальні роботи на місці підриву окупантами театру, в якому маріупольці ховались від обстрілів. Використовували його як укриття. Як відомо, на цей час вдалося врятувати більше 130 людей. Але під завалами знаходяться ще сотні маріупольців. Попри обстріли, попри всі складнощі, ми будемо продовжувати рятувальні роботи. Окупанти роблять все, щоб ускладнити рух людей і не допустити український гуманітарний вантаж у місто. Це відвертий терор. Але ми намагаємось, ми робимо усе можливе. Вдалося врятувати з Маріуполя вже більше 35 тисяч людей. Переговори про мир, про безпеку для нас, про безпеку для України, вони змістовні, чесні, без затягування. Це єдиний шанс для Росії зменшити шкоду від власних помилок. Ми завжди наполягали на переговорах, ми завжди пропонували діалог, пропонували рішення для миру, не тільки протягом 23 днів вторгнення. І я хочу, щоб мене зараз почули всі. Почули особливо в Москві. Настав час зустрічатись, час говорити, настав час відновлювати територіальну цілісність і справедливість для України. Інакше втрати Росії будуть такими, що вам не вистачить і кількох поколінь, щоб піднятися. Сьогодні в Україні працювали 7 гуманітарних коридорів, 6 у Сумській області, 1 на Донеччині, з блокадного Маріуполя. Вдалося вивезти більше 9 тисяч людей. Загалом за час роботи гуманітарних коридорів вже врятовано більше 180 тисяч громадян України. Доставлені сотні тонн найнеобхідніших продуктів. Але окупанти продовжують блокувати постачання гуманітарних вантажів по більшості напрямків в оточенні міста. Це абсолютно свідома тактика. Вони мають чіткий наказ зробити абсолютно все, щоб гуманітарна катастрофа в українських містах перетворилась на аргумент для українців – співпрацювати з окупантами. З-під завалів, зруйнованого окупантами у Маріуполі драмтеатру, де ховалися мирні люди від російських обстрілів та бомб, продовжують рятувати людей вже більше 130 на поверхні. Є тяжко поранені. На жаль, але станом на цей час немає інформації про загиблих. Завдяки хоробрості та професійній підготовці українських збройних сил окупаційні війська зупинені майже на всіх напрямках.